28 листопада у Запорізькому національному університеті відбувся фінальний етап обласного дебатного турніру «Історична правда та її роль у політичному дискурсі». Ідея цього проєкту – залучити студентів до дискусії на історичну тематику, для того, щоб молодь краще розумілася на історичних фактах, розрізняла, де є фейки, а де справжня інформація. Ви знаєте, зараз дуже поширено в суспільстві неправдива інформація про історичні факти, враховуючи гібридну війну з Росією. Тому, власне, ми вирішили, що ось такі проекти, дебати, він стимулюватиме молодь більше заглиблюватися в історичну тему і шукати справжні факти, а не споживати фейкову інформацію. У турнірі взяло участь 7 команд, у складі яких по 3 учасники. Оцінювали дебати судді. До складу журі увійшли історики, юристи, філологи та журналісти. Дебати мають вигляд 3 на 3. Тобто з однієї сторони 3 людини, які висувають твердження, з іншої сторони 3, які спростовують. Ну, це формат дебатів Карла Поппера, власне, і на кожну гру ми маємо 2 судді, які чітко по критеріям визначеним визначають ефективність однієї чи іншої команди. Запорізький історик В'ячеслав Зайцев готував студентів до участі у дебатному турнірі. Зазначає, що головне не просто користуватися документами та фактами, а зробити це вчасно та за 3 хвилини викласти найвдаліші аргументи. Тренував я їх, ну, перед всім навчав, де брати інформацію, не просто зачитував там лекції, у мене не було конспектування. Я намагався навчити, де їх дістати інформацію і як цю інформацію показувати. Під час цих дебатів я перед всім сказав, що ніхто сльозам суддів вірити не буде, тому менше пафосу, менше демагогії, більше фактів, більше документів. Студентка першого курсу факультету соціології та управління Запорізького національного університету Ольга Одарич вирішила взяти участь у дебатному турнірі разом зі своїми коліжанками. Готувалися разом переважно за допомогою інтернет-джерел. Моя команда складається з моїх одногрупниць. Ми готувалися протягом останнього тижня, дізналися про ці дебати від нашого куратора Олега Петровича. Ми проявили деяку цікавість до історії нашого минулого, тож вирішили взяти участь. Перемогу у обласному дебатному турнірі «Історична правда та її роль у політичному дискурсі» отримала команда студентів історичного факультету Запорізького національного університету «Три часи Броделя», у складі якої були Ілля Кременчуцький, Сергій Ващенко та Семен Прокопенко. І вже 9 грудня команда-переможець представлятиме Запорізьку область на національному дебатному турнірі у Києві.